Микола Міхновський громадський діяч, адвокат, публіцист, перший ідеолог українського націоналізму, ідеолог самостійницької течії в українському русі початку ХХ століття. Ідеї самостійництва сформував в 2020 році у підпільній газеті Самостійна Україна. Ці же статті закликав до збройного повстання проти московитів. У 1902 році створив Українську народну партію, що слідувала. Націоналістичній політичній течії. Один з перших почав відстоювати ідею формування українських збройних сил, створив військовий клуб імені Павла Полуботка, а також був одним із організаторів першого українського полку імені Хмельницького. Він, автор програмного документу Братства Тарасівців. Кредо молодого українця та брошури Самостійна Україна.